Я відкрила свої нотатки, які робила от в ці перші дні повномасштабного вторгнення. Було важливо зафіксувати якісь моменти, які є надзвичайно важливими, якісь свої емоції записувала. І якщо так от згрубша підсумувати, то ці перші дні вони були максимально насичені подіями. Дуже багато чого змінювалося, відбувалося, і це все було в такому шаленому ритмі. І те, що в мене є зафіксовано, це якраз от Збройні сили України. Ми з перших днів почали і зрозуміли, що це те, на що ми повинні опиратися, і лише вони нас захистять, і вони там тримають цей весь фронт, що нам тут у Львові відчувається безпечно, ми можемо приймати людей з усієї України, переселенців, ну і, в принципі, тримати тил тут. Наступне, що було важливо, це те, що зразу в наступний день після повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що з нами є наш президент Володимир Зеленський, він нікуди не тікає, влада залишає в Києві, в Україні, і ми теж можемо на неї опиратися. І зараз лише я розумію і аналізую, наскільки це було важливо в той момент, тому що якби його не було, ну все б могло бути доволі по-іншому. І напевно, що ви це теж розумієте. Ви можете, до речі, в коментарях написати, чи так ви думаєте, можливо, у вас є якісь спогади. Ще одне – це те, що мене тоді безумовно здивувало і просто проймало до сліз. Це те, як наші українці, наші люди – не на заході, навіть не в центрі України, а там на сході, південніше, зупиняли танки руками. Коли танки ворожі Російської Федерації заходили на вулиці, а вони просто виходили голіруч, без зброї, бо зброї в них не було. І казали, що ми будемо тут стояти, це Україна, це наша земля, повертайтеся додому, ви нам не потрібні, ми не будемо вас зустрічати з квітами. Це було просто неймовірно. Ну і наступний такий етап – це була така невимовна, знаєте, лють і злість, яка просто в нас закипала і наростала, коли ми бачили, що творить Російська Федерація, і розуміли, що там, в Росії, ніхто на це реагувати не буде, ніхто не вийде, ніхто не буде робити ніяких масштабних пікетів, вони просто на це не здатні. От коли настав цей момент, що я це усвідомила, ну, тобто, це було все. А далі вже, знаєте, понеслось. Це 1 березня, коли розбомбили центр Харкова, ми просто були в шоці. Далі ці всі Бучі, Ірпені, жертви безкінечні, все пішло як по накатаній, ці жахливі кадри і емоції, які ми переживали щодня. Але я тут абсолютно можу сказати від себе, що безперечно, це Збройні Сили України, тому що ми без них, ну і Сили оборони, ми без них би не вистояли. І люди, українці, які робили неймовірні речі. І ось ця така, для мене ще важливо, це була така, знаєте, війна в прямому ефірі. Я читала про війну Першу світову, Другу, я з історії, з книжок. А тут з нами війна відбувалася просто онлайн. Ми все могли бачити, як це все, всі кадри, жертви, все оце почало з'являтися. І це все було просто нон-стоп. Така феномен цього часу.